Віталій на підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» працює 16 років. Говорить, до цього працювали на старій техніці, яка час від часу ламалась. Чтобы нужно было выехать на какую-то аварию, необходимо было докомплектовывать пока, чтобы, допустим, легализовать эту аварию, которая есть. Но в этом автомобиле все необходимое есть. Достаточно только 3 минуты, чтобы сесть за руль и теперь выдвинуться для устранения аварии. Автомобіль призначений для швидкого усунення аварій на теплотрасах. Тут є генератор, станція для зварювальних робіт і кабіна для бригади, де можна відпочити. Загальна вага машини зі всім обладнанням – 7 тонн 400 кілограмів. Пропан для проведення газорізочних робіт. Повністю розвантажується. Це бічка для працівників. Бак води, вода, помити руки, тому подобне. Повністю укомплектований засобами. У цю річ я шукав особисто 3 роки. Це для зупинки води. Вона укладається в трубу, подається на неї тиск, кис, роздувається, зупиняє воду, працюють люди. Коли пройдений низ труби, де вода мішає, вона витягується, спускається і зверник роботи далі. Аварійно-ремонтний автомобіль «Миколаївоблтеплоенерго» отримало від Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. Вартість однієї машини – 7 мільйонів гривень. Більша частина вартості – обладнання, яким воно укомплектовано. Автомобіль був замовлений під наше підприємство. Його нам доставили із Черкас. До цього наша аварійна бригада їздила в Черкаси на навчання, водний курс, для того, щоб мати можливість працювати з таким обладнанням. Далі виробник буде проводити виїзні курси для інших бригад. Олександр Іванов говорить, є необхідність ще в одному такому автомобілі. Адже у підприємства 8 теплових районів. Усі необхідно забезпечити новою технікою. Станом на 24 травня чекають, допоки аварійний автомобіль пройде реєстрацію. Після передадуть на аварійну диспетчерську службу. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.